Ми вітаємо вас з християнських зустрічей. Я хочу поділитися з вами надзвичайною подією. Нещодавно учні Ісуса Христа, ми поїхали відпочивати. Відпочивати і вчитися. Нон-стоп учні Христа, так називався табір. Близько 100 чоловік приїхало з 4 областей України. Ми навчалися, ми восхваляли Господа, ми співали Йому хвалу, ми відпочивали і весь час вчилися, щоб домашні церкви почали відкриватися в Україні. Бог творив чудеса, люди народжували згори, люди хрестилися Духом Святим, а ще хрестилися в воді, вмираючи для себе, щоб жити для Христа. Бо Ісус ради цього прийшов на землю, щоб ми були Його учнями, щоб ми понесли цю науку, науку Христову іншим. Я дякую тим, хто благословив нас, хто став партнером цього відпочинку і цього навчання. Нон-стоп учні Христа. Я запрошую вас, ставайте нашими партнерами. Адже ми працюємо на славу Господу разом з християнськими зустрічами, розширюючи царство нашого Бога.